Волинь, Одещина і громади Литви тепер партнери. У Луцьку підписали тристоронню угоду про співробітництво. А все для того, аби краще дізнаватися про досвід європейців, ще пришвидшити шлях України до Євросоюзу. Для нас це дуже важливо, це не тільки в плані промоції і не тільки в плані залучення коштів, а тому що будь-яка угода, яка укладається між будь-якою громадою нашої держави і партнерами за кордону, це є ще один момент, де ми можемо донести свої позиції, позиції нашої держави, розказати про те, що відбувається в державі і до чого ми готові, чим живемо і до чого прагнемо. Протягом року ми вже у нас є угода з німецькою громадою, з польською громадою. І сьогодні дуже приємно, що одна з громад Прибалтики буде теж дружити з нашою Боратинською громадою. Боратинська сільська рада, Чорноморська міська та Юрбаркаський районний муніципалітет Литви. Тепер ці громади засвідчили, що працюватимуть над спільними проєктами. Співпраця вона буде дуже багатостороння, тобто це і образування, і там, я не знаю, як ми будемо разом будувати бомбосховище чи найпростіше укриття. Ми будемо разом готувати проєкти, подавати їх на Євросоюз і в нормальному смислі, щоб нам Європа допомагала, а ми будемо робити все, щоб їм показати, що ми нормальні і працюємо. Для підписання угод і обговорення співпраці на Волинь, у Брище з'їхалися посадовці Верховної Ради, народні депутати та представники українських громад різних рівнів. Обмінювались думками на форумі реформи, децентралізація, євроінтеграція. Я закликаю вход для того, щоб все-таки громади були активні, дійсно, той набір питань на дискусійній панелі він цікавий. Те, що сьогодні ви отримуєте, і тут ті знання, ті питання, які будете задавати від мене, від колег, від депутатів Верховної Ради, від батьків наших литовців, я думаю, що це буде корисно всім нас разом на спільний результат працювати. Такі форуми важливі і для законотворців, оскільки у такій співпраці народжуються нові закони та проєкти, які спрощують взаємодію з іноземними партнерами. Тому що так чи інакше ця інформація далі, яку ми отримуємо від вас, вона проявляється або в наших законопроєктах, які на ваш запит, відповідно, ми чи коригуємо, чи нові формуємо. Наприклад, у вас литовська сторона теж буде дивитися, наскільки ви зацікавлені в співпраці і наскільки інші громади будуть дивитись на ваш приклад і хотіти, знову ж таки, організовувати співпрацю з Україною. Окрім волинян і одеситів, угоду з литовськими громадами підписували представники влади з Рівненської, Хмельницької, Херсонської, Івано-Франківської областей. Литовські колеги, які у Євросоюзі вже 20 років, готові брати участь у розвитку наших громад. Ми зрозуміли, що це питання, які от вашим регіонам та громадам зараз дуже-дуже актуальні, ми якраз і можемо це допомогти, тому що у нас були схожі проблеми та виклики. Це в першу чергу можемо говорити про превенцію корупції, про водостачання, маємо до уваги децентралізоване водостачання для всю населення і інші екологічні та не тільки екологічні, комунальні підприємства. Ми дуже раді і дуже широ відкриті для співпраці. На форумі домовились, держава має розширити перелік інструментів для участі громад в міжнародних програмах, оскільки нині у громад нерівні спроможності. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.